Ось у цю омріяну десятку мріє поцілити кожен лучник, адже якомога кращий результат приближає кожного спортсмена до значно серйозніших змагань та турнірів. На першості області опанувати політ стріли намагалися і чоловіки, і жінки. До розминки у категорії «Дорослі» приступили 16 найсильніших лучників Львівщини. У свої мішені стріляють попарно – до 6 очок. Не тикайся головою, піднімі підбородочок і не тикайся головою. Ця дистанція у 18 метрів водночас має і плюси, і мінуси. Поцілити у десятку у приміщенні не заважають жодні погодні умови. Однак точно запустити стрілу у маленьку мішень нелегко. Тут відсутній вітер, відсутній дощ, відсутні, але тут присутні великі хвилювання, як вони кажуть, мандраж великий. Чому? Тому що дуже коротка дистанція, дуже маленька 10. І треба бути дуже технічним, щоб попадати в ту десяточку. Дуже має бути високотехнічно спортсмен підготовлений. Я маю на увазі про спорт високих досягнень. А високий результат тут необхідний кожному спортсмену. Адже саме на обласній першості відбирають команду, яка стрілятиме на чемпіонаті України. Потрапить до числа обраних і Ольга Буліга, яка впевнено обстріляла своїх не менш досвідчених суперниць. 3 серії – це мінімум для перемоги, 5 серій – це максимум. І ось якраз з першою, другою дівчинкою, які були в кваліфікації, ми з ними були на одному рівні, і з кожної з них я стріляла 5 серій, тобто максимум. Ми з ними стріляли до останнього, не могли вирішити, хто переможе. Напруженою була боротьба і у хлопців. Внаслідок своїх 15 пострілів збірник Володимир Джула таки поступився своєму супернику. В тренуваннях вийшло все краще набагато, але на змаганнях, як завжди, кудись воно все дівається. Трошки сили покинули. Починав так більш-менш нормально, а під кінець вже сил забракло просто. Мені тренер поставив роботу, я знав, яку мені роботу треба зробити, і робив її. Навіть в мене інколи не вийшло, але все одно вставав і робив. Стати і ще раз добре зробити свою роботу лучникам доведеться вже у лютому на чемпіонаті України. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.